Всім привіт! Всім привіт! З вами Ілона дизайнер, чарівна скринька. Ось така-така чарівна. І стільки-стільки різних у нас там є прикрас. Сьогодні будемо робити каченятко. Пасхальне каченятко, так? Тут у нас що? Голівонька, дзьобик, тут такий ошийничок, крило, зонтик. І будемо травичку клеїти. Давай, Ілона, розрізай травичку пополам. Угу. Давай, візьми ножниці, гарненько. Ой. Оп. Так, лише держи ручки біля камери, коли ріжеш. Тобто не видно, Ілона, сюди руки, сюди. Нижче. Вот так, давай, ріж. Ти повернула ножниці. Молодець. Ось такі у нас фігурні ножниці. Вже трошечки затупилися, але все одно ще ріжуть, правда? Угу. Вже скільки діточок у садочку з ними перерізали? Багато, правда? Угу. Ну давай, клеїмо травичку, да? Угу. Ну давай. Клей, я тобі буду допомагати, добре? Угу. Ой. Так, а де мій пензлик подівся? Мій дежурний пензлик. Ілоночко, старайся так, щоб не капало. Угу. На твою роботу. Так. Клей у нас заколочений в домашніх умовах. Самостійно, красиво, тут внизу. Так, потім що йде? Ножки. Що треба з них робити? Перевернути їх в іншу сторону, намастити клеєм і приклеїти. Ну, що ми робимо, Ілон? Спочатку ножки. Ножки, давай. Так, намастили. Ближче тобі покласти клей? Давай, я тобі ближче поставлю, щоб ти не капала. Одна ножка. Опа! Аварія, камера падає. Одна ножка. І друга. Давай, не мочи, бо то... Такий клей, що всі руки білі, вони які білі, угу. Від муки. Давай. Так. В яку сторону йде качечка? Оце. Так стала? А ні. Що буде, якщо ми так повернемо? Будете в цю сторону, да? Так. А зараз вона буде стояти, тому що ти приклеїла ось так. Так, давай. Масти. Тіло. Тіло. Перед цим. Тримай. Сюди. Так, давай я тобі допоможу. Щоб було швидко, да? Так. Ага. Ось так. Молодець. Оу, яка ти старана. Так, клеїмо. Красиво. Да, ошейничок. Давай я сюди мокну. І ось так приклею. Угу. Голівоньку. Очко тут, значить, що треба зробити? Перевернути, так? Да? Я намалюю тут носик у качечки. Молодець, все, досить. Так. Я хочу. Ну, давай, раз ти хочеш. А я тобі намажу. Вона в цю сторону дивиться. Дивиться, в яку сторону? Вправо? Угу. Ні, ось так. Так, да? Угу. Тепер крилишко. Що треба? Перевернути його перед камерою. Постав його. О, як ми крапами йдемо на роботу. Так, намастила. Молодець. Я хочу. Ти хочеш? Так. Так, ще треба нам зонтичок, а для того, щоб зонтичок гарно стояв, давай, от так. Поставимо під крилишко. Ну, і зонтик. А прикрашати будемо чим, дітки? Чим? Такими? Ні, сердечками. Цими сердечками, напевно, не буде гарно, правда? Вони надто великі. Блистяшками. Блистяшками? Давайте візьмемо ось такі квіточки і метелики. Ось такі квіточки і метелики. Так, я буду виймати. Давай, Ілона, клей, я тобі виймаю.
Я щось заклеїла. Ну давай, клей той зонтик. Зонтик сюди. Так, молодець. І блестяшки. І блестяшки, квіточки. Зачала квіточки. Ну да. І блестяші. Блестяші. Так, виймай. Так. Ой! Я вже сама. Відриваємо і приклеїмо, да? Так. Ой, Ілонка так за вами заскучила. Вона вже так хоче йти в садочок ліпити з вами. Угу. І ще цілий день да. Не можу. Тимея Олександрівна приготувала і вам такі заняття. Ну, бо садочок на карантині, тому ми саменькі вдома працюємо, правда, Ілонка? Так, ось, покажу ближче вам, що в нас вийшло. Ну і давайте ще таке сердечко приклеїмо. Клей, Ілона, сердечко ще, щоб було веселіше, да? Гарно в нас вийшло, дітки. А ще, щоб видно було, що дощик падає, оп! Можна насипати ось такі бісеринки. Вони, правда, не такі, як дощик, вони дуже кольорові, можливо, новорічні. Ну, треба другий клей. Ну, давай, ти посип. Так. Ой, яка красота! Яка красота! Так. А давайте іще в нас тут із дирокола виріжемо ось таку квіточку, Іванка приклеїть, так? Да? Угу. Видно? А ну так. Давайте подивимося, як він устроєний. Опа! Пу! Полетіла квіточка. Полетіла. Ось можна і цю серединку вирізати, приклеїти. От. І таку квіточку. І в мене теж є маркер. Маркер? Ну клей квіточку. Ой, що в нас з світлом? Хто крутиться? Та не я. Не ти? Ні? Ой, щось то я мало їла. Так, на ще одну квіточку. Ну що, з цим заняттям будемо закінчувати. Переходимо зараз до іншого. Да, Ілона? Ще зробимо ціплятко маленьке, так? Да? Так. Да. Ось, все сюди приклеїмо. Цю квіточку намочимо в клей. Ось сюди. Видно? Гарно? Ага. Ми були молодці? Так. Ну, кажи, ставте нам лайки. Лайки, от такі. От такі. Підписуйтеся на наш канал. Пока-пока. І сердечко такої. Да.